Атлантичні стосунки з нашою країною. Японія завжди підтримувала територіальну цілісність. Вона завжди була в такому антиросійському фронті. Ви знаєте, що в неї теж непрості стосунки з Росією. Тому це наші природні союзники. І приємно, що сьогодні відбувається такий проект. Саме в річницю наших дипломатичних стосунків ми відкриваємо алею Сакури. Дуже важливо, що самі французи долучилися до цієї акції. Ви знаєте, був акт вандалізму, але незважаючи на це, ми опрацювали питання. І дякую франківцям, які своїм коштом висадили ще додатково дерева сакури. Це важливо для нас показати, що ми разом, ми співпрацюємо, ми вміємо навіть з таких тяжких ситуацій виходити. А хочеться подякувати посольству Японії, які так чудово говорять українською мовою, що не всі в нас в державі можуть вивчити українську мову, але завжди представники японської сторони гарною українською мовою. Коли виникла саме ідея облаштування такого японського куточку в парку і чином подіймати розвиток парку? Ну, значить, буде. Ми говорили на Карпатському просторі, на фестивалі, що ми по місту створимо куточки різних країн, наших партнерів, країн світу. Це буде якийсь певний родзинка і туристична, коли турист з тої чи іншої країни приїде, але завжди буде відчувати, що є куток батьківщини. Ну, це я думаю.